Мої вітання, шановне панство, ви на каналі Автозвук.ua і сьогодні у нас на огляді новинка від компанії STEC – зарядний пристрій з точним прогнозом часу заряджання. Модель називається CT5 Time to Go. І як запевняє нас виробник, з цим зарядним пристроєм ми точно будемо знати час, коли наш акумулятор буде готовий до роботи. Зарядними пристроями STEC, я думаю, всі давно знайомі. Це уособлення надійності, явкості і довготривалого терміну використання. І ось у нас на огляді новинка, модель C5 Time to Go з максимальним струмом 5 ампер. Якщо порівнювати цей зарядний пристрій з попередніми зарядниками, то в першу чергу інновації, які кидаються в око, це зміна кольору корпуса. Тепер корпус у нас має білий, дуже практичний колір. В усьому іншому якихось серйозних змін та інновацій я не бачу. Стандартна індикація, можливо, трішки змінились тут якісь написи або візеруночки, ну і також стандартне керування. Лише одна кнопочка, як і в більшості сучасних зарядних пристроїв. Дана модель має максимальний зарядний струм 5 ампер, і якщо мені не зраджує пам'ять, в порівнянні з старими 5-амперними моделями зарядник став трішки меншим і легшим. Відповідно, його тепер легше носити в руках, і також, якщо ви возите його в автомобілі, у вас зменшиться витрата палива, адже зарядник важить менше, відповідно, менша вага, менше навантаження на двигун і менша витрата палива. Але якщо серйозно, то ніяких таких серйозних, суттєвих, інноваційних, технологічних рішень я поки що тут не знаходжу. Дизайн стандартний. І функціонал також стандартний. Є можливість заряджання стандартних акумуляторів і можливість заряджання акумуляторів типу АГМ. Ну, відповідно, якщо ми можемо заряджати акумулятор АГМ, тут йде збільшена напруга до 14,7 вольт в порівнянні з заряджанням стандартних акумуляторів, де напруга 14,4 вольт. І таким чином в режимі АГМ при 14,7 вольт ми можемо заряджати як АГМ акумулятори, так і стандартні акумулятори при низьких температурах зовнішнього середовища. Мова не йде про замерзші акумулятори, всередині яких утворилась крига, а просто про заряджання акумулятора, коли на вулиці або в гаражі холодно. Ну і, звісно, як і у всіх зарядних пристроїв даного виробника, тут передбачено режим відновлення акумулятора, він називається Reckon. Модель C5, як і попередні моделі, обладнана мікропроцесором, і тому процес заряджання тут повністю автоматичний і багатоетапний. То є режим тестування, діагностики, плавного заряджання, режим відновлення і режим підтримки акумулятора в повністю зарядженому стані. І раніше це все було проілюстровано на зарядному пристрої в вигляді такої собі діаграми або графіку. Раніше у нас тут був такий малюночок графіка, і кожному етапу на графіку відповідав певний світлодіодний індикатор. Користі від цього було дуже мало, ніхто не розумів, навіщо це потрібно, і тому виробники трішки змінили малюночки на корпусі. Тепер замість графіка у нас ось такі рисочки, схожі на штрих-код, і навпроти кожного індикатора в нас є цифра, яка свідчить про те, через скільки годин наш акумулятор буде заряджений і готовий до використання. Наприклад, якщо засвітився ось цей індикатор, а під ним цифра 2, відповідно, через 2 години акумулятор буде повністю заряджений. Далі 1 година, ну і ось тут напис Go свідчить про те, що акумулятор заряджений і його вже можна ставити на автомобіль. Якщо нас немає поряд, тоді засвітиться останній індикатор. Тут написано Care, тобто зберігання там або піклування. В цьому режимі зарядний пристрій буде підтримувати максимальний рівень заряду в акумуляторі, аж доки він нам не знадобиться. В принципі, все. Світлодіоди залишились тими самими, просто тепер їх функція стала більш зрозумілою. І відповідно ось така інновація отримала нову назву Time to Go. Зручно? Зручно. Сучасно? Не дуже. Зважаючи на те, що більшість навіть там якихось дешевих китайських зарядних пристроїв мають вже вбудований дисплей. І навіть деякі більш дорогі виробники, які нехтували дисплеями, вже в цьому сезоні також почали встановлювати на свої зарядники дисплей для більшої зручності, для того, щоб їх зарядний пристрій виглядав функціональніше і сучасніше. Тут, як ми бачимо, виробник все ж таки
продовжує використовувати старі, добрі, зрозумілі олдскульні технології. Але при цьому надійність і якість зарядного пристрою не змінились. Даний зарядник можна використовувати як для заряджання акумулятора поза автомобілем, так і в випадку, коли акумулятор встановлено на автомобіль. Для цього потрібно обов'язково прочитати інструкцію, там є декілька обов'язкових вимог. Але, в принципі, для зручності використання в комплекті є ось такі клеми, які можна прикрутити до акумулятора на постійній основі. І далі ось так от в такому вигляді ці контакти зберігаються під капотному просторі автомобіля, поки вони нам не знадобляться. Коли ми захочемо підзарядити акумулятор, достатньо просто від'єднати заглушечку і під'єднати зарядний пристрій одразу до автомобільного акумулятора. Єдине, що в багатьох випадках ось таким чином не рекомендується зарядка акумулятора в режимі відновлення. Тобто, якщо ми просто виконуємо планове технічне обслуговування, підзаряджання акумулятора, то будь ласка. Якщо ж ми хочемо відновити акумулятор, який зазнав серйозного глибокого розряду, акумулятор все ж таки краще зняти з автомобіля і заряджати вже окремо від нього. Для цього в комплекті є стандартні клеми-затискачі, вони ж крокодили, якими можна під'єднати зарядник до будь-якого акумулятора. Тут аналогічна контактна група, за допомогою якої ми ось таким чином під'єднуємо наші клеми до зарядного пристрою і можемо заряджати будь-який акумулятор. Будь-який акумулятор, окрім літіонного, і ємністю від 20 до 120 ампер-годин. Також ми будь-який акумулятор можемо відновити, перевівши зарядний пристрій в режим відновлення, який тут називається «Реконт». Що стосується надійності і якості, то тут все відповідає найвищим вимогам. Клас пиловолого захисту IP65, тобто зарядний пристрій не боїться потрапляння вологи всередину, і навіть якщо ми будемо заряджати акумулятор під відкритим небом і піде дощ, волога не потрапить всередину корпуса. Ну і в найгіршому випадку, якщо навіть десь потрапить волога, зарядний пристрій має багато рівнів захисту і просто в випадку, коли буде коротке замикання, зарядний пристрій перейде в аварійний режим і нічого страшного не станеться. Потім при повторному під'єднанні все буде працювати як і раніше. Корпус зарядника виготовлено з якісного пластику, тут ніяких зауважень немає. І також у нас дуже якісні матеріали дротів. Вони не бояться морозу і інших перепадів температур. Тому можна використовувати як і при плюсових, так і при мінусових температурах. Клеми для під'єднання до акумулятора також відрізняються високою якістю. Наприклад, ось ці круглі клеми, як ми бачимо, добре запресовані. Тут гарне контактне з'єднання. І ще раз, ми їх можемо використовувати або під'єднавши на постійній основі до акумулятора під капотом, або для заряджання тягових акумуляторів, у яких йдуть безпосередньо різьбові клеми. Що стосується клем-затискачів, тут також все зроблено дуже якісно. В нас дріт зафіксований в місці, де є ізоляція. І також ми бачимо, що дріт дуже добре припаяний до самого затискача. Таким чином у нас тут буде мінімальний контактний опір і максимальна ефективність зарядки. На словах все звучить просто і зрозуміло, але подивимось, як це все виглядає на практиці. Наприклад, зараз перевіряємо захист зарядного пристрою. Я навмисно під'єднав клеми неправильно, переплутавши плюс з мінусом. В нас засвітився відповідний індикатор, який свідчить про те, що щось ми зробили неправильно. І зарядка собі лежить спокійно, нічого не відбувається. Вона просто чекає, поки ми зрозуміємо, що не так, і не виправимо ситуацію. Ми дуже швидко зрозуміли, що потрібно змінити. Змінюємо полярність на правильну. Ну і, в принципі, все. Наш зарядний пристрій вже почав діагностувати акумулятор для того, щоб мікропроцесор зміг правильно підібрати програму для заряджання. Натискаючи ось цю єдину кнопочку, ми можемо обрати необхідний нам режим. Це звичайна батарея. Режим АГМ для тягових АГМ-акумуляторів або для заряджання акумуляторів при низьких температурах зовнішнього середовища. І режим відновлення. Цей режим краще використовувати ось в такому випадку, коли акумулятор встановлено не на автомобіль, а коли він від нього від'єднаний і стоїть окремо. У нас стандартний акумулятор, він, в принципі, новий, його відновлювати не потрібно. Ми просто обираємо режим «Нормал». І далі чекаємо, слідкуючи за індикацією. Кожен світлодіод нам буде показувати, скільки годин залишилось до повного заряду акумулятора.
І це, власне кажучи, все. Більше нічого розуміти і знати про роботу цього зарядного пристрою нам, як користувачеві, не потрібно. Просто під'єднали, обрали необхідний режим і чекаємо повного заряду. Як я вже казав, режим зарядки тут багатоетапний. Тобто зарядний пристрій спочатку протестує акумулятор, а потім почне його плавно заряджати, поступово збільшуючи параметри напруги і струму для того, щоб максимально наповнити наш акумулятор електроенергією, яку ми далі будемо використовувати. Все, більше нічого такого ми не робимо, крім тих випадків, коли ми знаємо, що наш акумулятор трішки постраждав, отримав глибокий розряд, і його б краще було відновити. В такому випадку обираємо режим відновлення і знову нічого не робимо. Просто чекаємо, поки акумулятор повністю зарядиться. Власне кажучи, це і є перевагою інтелектуальних зарядних пристроїв. Нам ні про що не потрібно думати, за нас думає комп'ютер. Ну, як, в принципі, в інших аспектах нашого життя. Єдиний нюанс, що подібний функціонал на сьогоднішній день має дуже багато різних зарядних пристроїв, від дешевих до дорогих. І тут, в випадку з виробником STEC, на перший план виходить якість і довговічність. Якщо говорити про якісь бюджетні аналоги, відповідно, ми розуміємо, що такі зарядні пристрої можуть слугувати нам набагато менше, ніж пристрої від відомих брендів, які вже мають протестовані технології і можуть дати набагато більший гарантійний термін. Підводячи підсумки, можна сказати, що новий зарядний пристрій STEC нічим не відрізняється від попередніх зарядників. Він такий само надійний і простий у використанні. Єдине, що тут змінилось, це малюночки або анімація на корпусі зарядного пристрою. Тепер нам трішки зрозуміліше користуватися зарядкою. В усіх інших аспектах ми бачимо, що все працює аналогічно попереднім зарядникам. І якихось інновацій я, на жаль, тут не побачив. Тому ситуація, на мій погляд, наступна. В принципі, якщо ви володієте якимось аналогічним зарядником, який купували раніше, то я не бачу сенсу оновлюватись до моделі Time to Go, тому що ваші світлодіоди працюють плюс-мінус так само, як і ці, просто біля них знаходяться інші малюночки. Якщо ж ви обираєте собі зарядний пристрій і придивляєтесь до виробів від виробника STEC, в принципі, можна розглянути і даний варіант. Це проста, надійна, легка і компактна зарядка зі струмом 5 ампер, якою можна заряджати акумулятори ємністю до 120 ампер-годин. Єдине, що в побуті, якщо ви використовуєте саме літіонні акумулятори, цей зарядний пристрій вам не допоможе. В усіх інших випадках ним можна швидко заряджати будь-які акумулятори і також їх відновлювати. На цьому в мене, як зазвичай, все. Я бажаю всім мирного неба над головою і все буде Україна!